Займаємось благодійністю та допомагаємо тим, хто цього потребує. Допомогти вирішити проблему з діркою у під'їзді, яку залатали наступного ж дня. Висвітлюємо та беремо участь у екологічних акціях. Разом робимо місто чистішим. Допомагаємо чотирилапам знайти будинок та господарів. Проте ми не лише оперативно та об'єктивно висвітлюємо життя нашого міста. Ми завжди готові прийти на допомогу тим, хто цього дійсно потребує. На допомогу нашим телеглядачам. Адже ми – головний телеканал Кривбасу. Ми завжди перші та у центрі подій. Перший міський допомагає там, де інші відмовляються братися за справу, вважаючи її чи то занадто резонансною, чи то небезпечною. Проте наші кореспонденти готові на все, аби допомогти у біді. Наприклад, у горі Катерини та Андрія, котрі втратили дитину, ймовірно, через лікарську помилку. Проте після сюжету нашої Ганни Штонди справа нарешті сходить з мертвої точки, і у батьків з'являється шанс на встановлення справедливості. Благодаря Первому городському наше діло странним образом моментально возобновили, додали ще статтю 140 пункт 2. І самим странним образом то, що у нас є доказательство того, що наш ребенок був здоров абсолютно, в ділі знайшлось УЗІ, яке підтверджує правоту наших слов. Ми обращались на многие телеканали і, к сожалению, один телеканал пока ведет свое служебное расследование, а другие отказались. Просто никто не захотел браться за эту ситуацию. А вашему телеканалу огромная благодарность за то, что вы не оставили нас в нашей беде. Кому тільки не допомагав перший міський за 4 роки перебування в ефірі. Та назбиралось ваших спасибі за цей рік чимало. Слова вдячності висловлює Галина Олександрівна, адже Рада ветеранів співпрацює з першим міським з початку його заснування. Наші кореспонденти завжди радо приїжджають, аби привітати ювілярів, відвідати заслужених ветеранів праці та війни. Наши ветераны очень благодарят и хотят высказать большое спасибо Первому городскому каналу за наше творческое сотрудничество. Ну и хочется пожелать коллективу этому, молодому, интересному, творческому, пожелать здоровья, творческих успехов, а всем вместе нам мира. Перший міський звертає увагу і на комунальні проблеми мешканців нашого міста. Наприклад, наш кореспондент Олександр Фіфілатів не залишився байдужим і вирішив висвітлити проблему з аварійним під'їздом, у якому мешканці потерпали від величезної дірки у підлозі. Завдяки нашому сюжету дірку залатали наступного дня після ефіру. Мы теперь спокойно можем передвигаться по нашему подъезду, не боясь абсолютно за наших деток, за наших животных. И наши старички в подъезде тоже начали выходить понемножку на улицу. Хочу пожелать Первому городскому еще больше влияния на наш город, чтобы все, кто еще не был услышан, были услышаны, и все проблемы были решены с вашей помощью. Підтримуємо також і нові ініціативи від активної молоді Кривого Рогу. Наприклад, висвітлюємо екологічні акції та беремо участь у суботниках. Долучаємось до наведення чистоти у місті. Ми благодарні Первому городському за те, що він допомагає нам розповсюджувати інформацію у нашій організації. Ми проводили прямі ефіри, на яких говорили про те, що ми займаємося очисткою міста, і Первий городський нам в цьому допомагає. Ще ми хочемо виразити огромну благодарність за участь в уборках. Місце з Первим городським ми робимо город чище. Перший міський особливу увагу звертає на благодійність та докладає максимум зусиль, аби допомогти тим, хто цього потребує, як ніхто інший. Одним з таких прикладів є Олександра Олійник. Саме для неї наш телеканал організував телемарафон до Дня міста, кошти з якого пішли на лікування дівчинки. Завдяки операції Саша зовсім скоро зможе повноцінно ходити. Після операції я почала ходити, хожу, стараюсь все більше. Возможно, скоро уже смогу ходить без ортеза. Я бы хотела поздравить Первый городской с днем рождения, пожелать им еще больше зрителей, помогать людям. Та це ще не всі приємності від першого міського. Завдяки програмі нашої Олени Трунової «У пошуках дому» чотирилапі знайшли собі дім, а криворіжці – вірного друга. Як от Ярослав, який, побачивши випуск телепередачі, вирішив забрати собі Одіссея. Одіссей дуже гарний собака,
дуже слухняний та лагідний. Мені з ним дуже добре. Тож хочеться подякувати першому міському за те, що вони знімають такі корисні та соціально важливі програми. І побажати їм успіху та продовжувати робити те, що вони роблять, щоб люди могли дізнаватися більше про наше місто. На ваше дякую ми теж говоримо вам спасибі. Адже без наших телеглядачів ми були б не ми. Завдяки вашим подякам ми маємо стимул працювати далі, висвітлювати оперативно та об'єктивно події нашого міста та далеко за його межами. Далі лише краще. Тетяна Корник, Роман Кравченко, Андрій Яковлєв, перший міський.